На початку заходу пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання. Далі учасники перейшли до завдань, які треба виконати. Локації розташували на двох поверхах обласного центру молоді. Ось тут станція «Михайлівські дзвони». Майбутньому бухгалтеру 17-річній Катерині з командою потрібно скласти вірш або гасло і застосувати при цьому слова «Україна, єдина, сила та нація». Рідна Україна, ти у нас єдина, в єдності нації є наша сила. На цьому етапі учасникам довелось показати свої творчі вміння та кмітливість. Завдання не з легких. На все про все мали 7 хвилин. Але команда впоралась за 2. Це дає натхнення, це дуже відкриває патріотизм, очі на нашу Україну, те, що вона незламна, красива і неповторна. А тут учасники квесту вчились надавати першу домедичну допомогу. Необхідно зупинити кровотечу при пошкодженій артерії. А це станція «Шанс на гідність». Тут молодь вчилася збирати необхідні речі, що знадобляться на мітингу. Із представлених на аркушах засобів особистої безпеки треба було взяти 10. Впорались на 4 бали, взяли 9 правильних предметів з собою. Це вода з їдою, чуть-чуть їди, рюкзак. Спальник неправильно було, потім аптечка. Участь у квесті взяли 10 команд. Дівчата та хлопці побували на 12 локаціях. Кожна з них – це додаткові історичні знання, а також практичні навички. На кожному етапі також вони виконують якесь завдання. Десь це заспівати гімн. На жаль, не всі знають гімн, і от тут ми це перевіримо. Це спонукає їх до вивчення історії. Тобто вони десь почули, ну, сьогодні почують десь малу частку історії, і багатьох це спонукає для того, а що там було ще, а як, а чому. Тобто вони спонукаються для розвитку. Ну і взагалі вони дуже багато таких навичок отримують, які заохочують їх до подальшого розвитку. Завдяки цьому інтерактивному квесту грі діти мали змогу дізнатись більше історичних фактів про Революцію Гідності. А ще такі заходи сприяють патріотичному вихованню молоді. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.